Олесь Ільченко. Таємниця старої обсерваторії. Оленка і Влад товаришують. Їхні пригоди розпочинаються після зустрічі з незнайомцем у довгому чорному плащі, який приводить дітей до старої обсерваторії. Із цієї споруди можна здійснювати мандрівки в часі за допомогою великої ручки переміщення. Оленка і Влад подорожують до піщаної пустелі, на тропічний острів, до страшного міста-володаря. Ворп-двигун професора Філа. Рожевий туман у старій обсерваторії розвіявся, і Оленка з Владом побачили крізь отвір у бані яскраве сонце. «Ми вдома!» – зраділа Оленка. «Схоже, що так», – усміхнувся Влад. «Ну, вставаємо з крісла. Мандрівка скінчилася. Втім, я зараз перевірю, чи справді ми в нашому місті. А то всі ці несподіванки, знаю я». Влад підійшов до дверей обсерваторії і обережно визирнув назовні. Кущі кульбаби, під яким хлопчик знайшов ключа від споглядальні, зеленів на тому ж самому місці. Все було так, як першого разу, коли діти разом із чорним плащем підійшли до обсерваторії. Несподівано Влад почув позаду чиїсь кроки. Радше човгання, вигук Оленки «Ой!» і якесь бубоніння. Щось на кшталт «Ворп-ворп-ворп!» Він озирнувся і побачив невисокого сивого дідка із борідкою, який скидався на професора. Щоправда, у нього був звичайнісінький сірий костюм, який пасував до білої сорочки та червоної краватки. Дідок ходив туди-сюди обсерваторією і, схоже, розмовляв сам із собою. На дітей він геть не звертав уваги. Поки Влад міркував, що це за дивина і чи не потрапили вони з Оленкою ще до якогось паралельного світу, дівчинка сказала дідові: «Добрий день!» «Апчхи!» – чхнув у відповідь незнайомець і додав: «Боже, скільки тут пилюки! Давно слід було б прибрати обсерваторію! Вітаю вас! Нарешті повернулися! А я вже подумав, що ви потрапили до жахливого міста володаря. Звідти вибратись важкувато!» «Добрий день, пане!» – почав був Влад. «Вибачте, я не назвався. Пан Пилип, професор. Дехто називає мене Борода, але я більше звик до короткого Філ. Як звертаються до мене мої колеги-вчені з Європи і Америки. Можете і ви мене так називати. Я поглядач цієї обсерваторії. Всі гадають, що її давно покинули. Але я не можу залишити місце, де колись працював. До того ж, тут можна робити такі наукові досліди із простором і часом. Такі апчхи!» «Будьте здорові», – сказала Оленка, і додала: «А ми, здається, через ваші досліди і потрапили до похмурого міста, де був володар. На силу втекли звідти». «Промчали крізь червоточину прямо сюди?» – зрадів Філ. «Ні», – заперечив Влад. «Ми вибралися із в'язниці через колодязь і підземний хід із водою». «Який жах! А я ж намагався скрізь влаштувати лазівки поміж світами, червоточини, щоб вам допомогти. Бачу, не вийшло в мене. Ламаються і глючать навіть перевірені машини та програми». «Невже ви були в тюрмі?» «Так», – підтвердила Оленка. «Але звідки ви знаєте нас і, власне, все про нас?» «А дуже просто. Мені залишив записку знайомий вам чорний плащ, тобто дорослий Влад. Звичайно ж, він усе знає про себе. Він був певен, що ви знову зважитесь на мандрівку до інших світів. І я мусив підготувати вам рятівні лазівки в часопросторі. Дублював і клонував обсерваторії. Ех-хі!» «А я думав, що ми самі мандруємо», – розчаровано мовив Влад. «А вже ж, самі», – вимахував руками Філ. «Ви тепер маєте безліч цінних спостережень. Це справжній скарб для науки. Поруч із нашим, як ви переконалися, існує низка інших світів, які ех-хі!» «І часто не дуже приємне», – зауважила Оленка. «Будьте здорові!» «Пане Філе, а як працює цей прилад? Ручку переміщення ми бачимо, проте є ж і головний пристрій. Він мусить бути!» «Може, це страшна таємниця?» – раптом збагнула Оленка. «Ех, мої юні друзі! Я завжди казав колегам-ученим, що колись усі наші секрети хтось відкриє. Мабуть, добре, що це стали саме ви, а не злі володарі, яких і в нашому земному просторі вистачає. Апхі! Всього я вам поки що не розповім.
Але в загальних рисах усе виглядає так. З рівнянь великого фізика Ейнштейна випливає, що... Не лякайтеся, ви це будете вивчати в школі. Так от, фактором є те, що мій друг Мігель із Мексики довів, можна створити двигун, який викривлює простір, ворп-двигун або просто ворп. І саме завдяки такому викривленню ми можемо досить швидко потрапити в інші планети, не гаючи часу на міжзоряні перельоти. Або пролинути до паралельних світів, що вам і вдалося. А завдяки кому? А це ми з колегами створили такий двигун. І саме тут, в обсерваторії, непогане місце, чи не так? Щоправда, спочатку слід було добути одну речовину, щоб розмістити її різномірно довкола двигуна, а також навчитися тримати постійне і потужне магнітне поле. Всередині нього встановлений відомий вам фотель і деякі допоміжні прилади, механізми, деталі, мандрівки між світами можливі. Так як на лихо, часто не вдається повернутися додому. Апчхи! Як ви вже знаєте, шморгнув носом Філ. Влад і Оленка зачудовано дивились на дивакуватого вченого. Все, що вони почули, було просто казкою. За однісіньку мить перелітати до інших планет, проникати в інші світи, які існують поруч із звичайним, земним. Якби вони самі не побували в тих мандрах, то ні за що не повірили б, що Філ каже правду. Слухайте, друзі, раптом засяяв усмішкою професор Філ. А чи не гайнути нам просто зараз до якогось гарного сусіднього світу і добре відпочити? Тільки якщо це буде справді добрий і приємний світ, твердо сказала Оленка. А, певно, кудись до чудового, красивого світу. Ех, був би я молодий, ми таке бутнули, замріявся Філ. Ми не проти, серйозно зауважив Влад. Тоді вперед! Філ поставив біля крісла невеличкого стільчика, вмостився на ньому, а Владові і Оленці запропонував зайняти місця в фотелі. Цього разу ручку переміщення взявся обертати сам учений, адже тільки він достеменно знав, куди слід потрапити і наскільки необхідно викривити простір, щоб опинитися в потрібному місці. За кілька хвилин після переміщення Оленка, Влад і Філ вийшли з обсерваторії. Довкруги зеленіли луки барвистими квітами. За луками виблискувала річка із густими вербами над нею, а праворуч бігла до обрію добра автомобільна дорога. «Муна!» – сміхнувся вчений. «Муна? А що це означає?» – глянула на нього Оленка. «Це назва цього світу. Я тут часом відпочиваю від земної біганини», – роззирнувся довкола Філ. «А люди тут є?» – поцікавився Влад. «Є людиноподібні істоти, які дуже скидаються на нас, і ще тут чимало роботів, котрі схожі на тутешніх розумних істот». «А як їх розрізнити? Роботів і місцевих людей?» – глянула на Філа Оленка. «Та вони самі кажуть, хто є хто. Просто треба запитати. Розумні істоти Муни відрізняються від людей більшою мудрістю і щирістю. Роботи теж непогані, вони вже давно живуть поруч із мунянами, хоч і окремо. Бракує їм лише почуття гумору, інтуїції і фантазії. А так, дівчата і хлопці хоч куди. Он, до речі, хтось уже помітив нас». І Філ указав на чотириколісну таратайку, що зупинилась на дорозі. Із цього засобу пересування вийшла істота, схожа на земну жінку. Вона була вбрана в білий комбінезон із фіолетовими цяточками і рисочками. Істота простувала до них так легко, неначе у повітрі пливла. «Вітаю вас на Муні!» Співучим голосом привіталась вона. «Бачу ви, люди, можете називати мене Ео. Так вам буде зручно вимовляти моє справжнє ім'я. Повністю воно складається із 35 звуків. І звичайним людям важко вимовляти його». Засміялась Ео. «Чи потребуєте ви якоїсь допомоги?» «Дозвольте назватись, я професор Філ, це мандрівники Оленка і Влад, якщо ваша ласка». Гречно мовив вчений. «То підвезіть нас, будь ласка, до найближчого міста. Ми хочемо скуштувати тутешнього морозива, воно просто таки неперевершене. Дякую». «О, нічого складного», усміхнулась Ео, сяйнувши зубами ніжно-зеленого кольору. «Прошу». Ео сіла за пульт управління свого чудернацького повозу, а вчений і діти вмостилися на відкидних сидіннях. Авто напрочуд хутко прокотилося рівною трасою.
«Скажіть, будь ласка», – мовив Філ, аби не мовчати дорогою. «Ви робот чи біологічна істота?» «Я робот», – ще раз усміхнулась Ео. «Зараз у нас модно бути схожими на людей. Як би сказати, мунян. Тільки зуби ми робимо зеленими, на відміну від їхніх, морквяного кольору. Наш розвиток так давно йде окремо від наших колишніх творців мунян, що останнім часом молодь намагається скидатися на живих істот, хоча й ми живі, як бачите». «А вже ж», – потакнув Філ, – «якщо ви робот, то я можу запитати про ваш вік». «Ніякого секрету. Я належу до молодих роботів. Мені 176 ваших земних років». Оленка із Владом перезирнулася. Важко було уявити юну істоту такого віку, хоча вона й була роботом. Тим часом дивне авто вже заїхало до міста. Обабіч дороги стояли сяйливі споруди, що скидалися на непрозорі мильні бульбашки. Декотрі були густо вкриті видкими рослинами із великими жовтими квітами. Ео впевнено везла мандрівників, звертаючи то ліворуч, то праворуч. Нарешті вона зупинилася поблизу величезного опуклого білого кола на майдані. На вигляд воно було як бублик, або ж як круглий фонтан без води. «Он і морозиво. Чи як ви його там називаєте?» – показала на коло вона. «Смачного!» «Щиро дякую, що підвезли!» – вклонився Філ. «Дякуємо!» – в один голос сказали Оленка і Влад. «Гарного відпочинку на Моні! Раджу для початку взяти участь у відеогрі «Роботи проти динозаврів» або «Муна 10 мільйонів років тому». Захоплююче видовище. Па!» Ео зникла за рогом, а діти дивились то на коло, то на Філа, не розуміючи, де ж тут може бути морозиво, а Філ радісно вигукнув. «А справді, зіграємо! Ви таких ігрів ще не бачили!» «Ну, просто дитсадок якийсь», – зітхнула Оленка. «Потрапити до інших світів, щоб гратися в роботів». «Давай спробуємо», – Влад страшенно зацікавився. «Гаразд, тільки недовго». Професор завів дітей до найближчої споруди. Там робот чи живий мунянин розібрати було важко, дав їм усім шоломи, рукавички, спеціальні черевики, а потім якусь зброю, що скидалася на величезні пістолети. Далі махнув рукою і натиснув червону кнопку на великому пульті. Влад, Олена і Філ пішли густим лісом із великих і малих папоротей та дерев, що скидалися на сосни і ялини. Здалеку долинало якесь страшне завивання, клацання зубів, плямкання, хтось шурхотів у кущах, і діти здригалися від несподіванки. Раптом просто на стежку перед Владом і Оленкою вискочив величезний динозавр. Він страшенно заревів, роззявивши червону пащеку. «Тиранозавр!» – злякано прошепотів Влад. «Стріляйте!» – пропищав професор. «Він же з'їсть нас!» І почав стріляти. Оленка і Влад з переляку теж натиснули на гачки пістолетів, та куля нітрохи не шкодили здоровенній потворі. Вишкіривши зуби і дихаючи на людей клятим смердючим духом, тиранозавр перевальцем наближався до них. Нарешті Владові вдалося влучити йому в пащу. Чудовисько похитнулося і зі страшенним ревінням гупнуло на стежку просто перед людьми. Тремтячою рукою Філ витер піт із чола. Фух, здається, вколошкали. «Лягайте!» – зойкнула Оленка. Поки професор із Владом розглядали тіло тиранозавра, десь із-за гори на них каменем падав великий птеродактиль, хижо клацаючи зубами. Він склав крила і стрімко знижувався, явно узявши на приціл літнього вченого. Філ з переляку не стріляв, а затулив очі рукою. Не встигли діти отямитись, як крилатий динозавр ухопив професора у дзьоба і полинув угору. «Стріляй же, Владе, стріляй! Він забере Філа!» – гукнула Оленка і вже сама поцілила в птеродактиля. Влад прицілився і влучив чудовиськові в шию. Летюча тварюка здригнулася і, ламаючи хащі, почала падати додолу. Філ вислизнув із пащі динозавра і добряче гепнувся об землю. «Здається, він знепритомнів», – оглядала професора Оленка. Аж раптом земля задвихтіла від тяжких кроків. У зеленій гущавині сопіло і лізло на пролом щось величезне і неповоротке. Оленка розпачливо глянула на вченого, який не подавав ознак життя, на Влада.
«Я знаю, що робити», – сказав Влад і зняв шолом із себе, з Оленки і з Філа. Ліс зі страшними динозаврами зник. Вони знову були в ігровій споруді дивного міста на Муні. «Оце так гра!» – не зміг прийти до тями Влад. «А вже ж! Не злецько відпочили!» Бліда Оленка струшувала із себе глицю і листя папороті. «В цьому світі так спокійно, що мунянам хочеться страшних пригод!» «Еге ж!» – нарешті оговтався Філ. «Було цікаво, гадаю, краще піти та підкріпитися морозивом!» Діти і вчений повернулися до білого кола на площі. Філ підійшов у притул до цього бублика і просто нахилився над ним. Якимось чином із кола полетіли вгору яскраві мерехтливі кульки. Філ почав кумедно хапати їх ротом. Він просто таки мурчав од утіхи, потім озирнувся. «Нумо, підходьте, суперсмакота!» Оленка і Влад теж схилилися над колом і почали хапати невеличкі летючі кульки. Вже потім Оленка зізналася, що ніколи в житті не їла такого смачного. Ні, не просто морозива. Ці кульки були чимось надзвичайним – тістечком, тортом, шоколадом і морозивом водночас. І Влад цілком погоджувався із нею. Такого смаку на землі просто і бути не могло. «Оце я розумію», – задоволено облизувався вчений. «Оце відпочинок, морозиво, гостинність, чисте повітря, гарні міста, зелені луки, річки прозорі. Я вам іще дещо покажу. За мною!» Філ акуратно переступив коло і підійшов до його центру. Там стояла невеличка пірамідка, на яку діти не звертали уваги. Науковець схилився над нею, і з її вершечка задзепеніла цівочка води, простісінько йому до рота. Філ жадібно ковтав її і жестами припрошував Оленку і Влада приєднатися до нього. Діти підійшли і теж схилилися над пірамідкою. На смак ця рідина виявилася зовсім не водою. Після морозива вона була дуже до речі. Не кисла і не надто солодка, не густа і не рідка. Здавалося, цей напій можна було пити і пити, якби не морозиво, яким вони, схоже, просто об'їлися. А от невгамовний вчений пив і пив, потім повернувся до морозива і знову їв його. А відтак знову схилявся над напувальною пірамідою. «Краса! Смакота! Вундерпундер!» – облизувався Філ. «Оце життя! Тільки зараді цієї миті слід було вигадати. Ворп-двигун!» «Веласун!» – здогадалася Оленка. «А мама мені казала, що не можна їсти багато ласощів». Філ нічого їй не відповів, бо тяжко опустився на одну з лав, котрі стояли довкруж чарівного кола бублика. «Ой, друзі!» – прошепотів Філ. «Щось мені недобре. Мабуть, я об'ївся. Ой!» Вчений тримався руками за живота і похитувався з боку на бік. Влад побачив, що професорові справді зле. Але як зарадити такій хворобі? Оленка підтримувала Філа, а Влад вирішив пошукати лікаря. За сусідньою спорудою хлопець побачив двох мешканців Муни, які щось жваво обговорювали. «Перепрошую», – підійшов до них Влад, – «чи не могли б ви підказати мені, як знайти лікаря? Нашому другу професорові Філу зовсім зле». «Лікаря?» – здивовано перепитав один з мунян. «То ви, здається, прибульці із землі?» «Бідолашні земляни. Вони й досі хворіють, звертаються до лікарів, приймають ліки. Затримка в розвитку їхнього світу. Що вдієш?» «Ти краще б дав пораду якусь друже, а не розповідав про відмінності розумних істот і різних світа», – слушно зауважив другий мунянин. «Що тут можна порадувати?» – міркувала перша істота. «Останні 1500 земних років у нас лікарів немає, бо змаличку всі ковтають спеціальну пігулку і відтак не хворіють. Жаль, для людей це поки що неможливо. Отже, вам слід терміново відбути до вашого світу і звернутися до лікаря там». «Підтримую», – вигукнула друга істота. «Зараз я викличу рухівницю. Чи як воно по-вашому?» Влад не знав, як звучить назва цього авто українською, тому тільки знизав плечима. А вже за миті з'явився якийсь візок, що нагадував машину Ео, тільки він був набагато більший. «Куди їдемо?» – спитав поважний робот. Влад вирішив, що це був саме робот, бо істота говорила якимось механічним, безбарвним голосом і блищала так, ніби її тіло було з металу. «А якщо ваша ласка, то до обсерваторії, отієї, що серед лук», – попросив Влад.
«А, знаю, люди кумедні, такого понавигадують і набудують». Влад заліз до авторухівниці, як її назвав Мунянин, і сказав роботові, де забрати Філа і Оленку. До обсерваторії вони домчали швидко. Вченого обережно посадовили до фотеля, поруч на двох стільчиках примостилися Оленка і Влад. «О, додому, рятуйте!» – стогнав Філ. «Пане професоре, ви просто як мала дитина», – суворо мовила Оленка. «Потерпіть трохи». Влада, встанови ручку на позначку землі і поверни, прошу, точно 3,5 рази. Я перевіряв, я тут бував. Ой, більше я так наїдатись не буду. Добре, добре, втішав його Влад. Не хвилюйтеся. Оленка чомусь заплющила очі. А Влад обережно повернув ручку переміщення. І за мить вони були вже вдома. Але професора поруч із Владом і Оленкою не було. Країна хижих носорогів. Влад і Оленка повернулися точно за призначенням до старої обсерваторії у рідному місті. На превеликий подив діти побачили споглядальні науковця Філа. «Ну, професора!» – Оленка хотіла щось додати, але передумала. «Пчхи, як бачите, я сам зумів дістатись додому!» – усміхнувся вчений. «Вибачте, просто випав з крісла в момент переміщення на землю. Мені було дуже зле!» «Так?» Тільки зміг сказати Влад, він подумав, що через неуважність професора їм з Оленкою могло бути непереливки. З другого боку, вони ж самі вирішили повернутися за вчиним, аби врятувати його. «А де ви були так довго?» – уважно глянув на дітей Філ. «Знову якісь пригоди?» «Ми хотіли допомогти вам, а потрапили до світу драконів, вівернів, химер», – зітхнув Влад. «І можніх лицарів», – додала Оленка. «Я починаю розуміти, що легенди про драконів на землі таки мали підстави», – міркував Влад. «Адже головний дракон казав, що в замку короля Імгарда, в алхімічній майстерні, тобто в справжній науковій лабораторії, є місце миттєвого переміщення до інших світів, про які дракони не знають. Вони про те довідалися зі старовинних книг». «Отже», – закінчила Оленка, – «дракони могли проникати у наш світ на землю». «І люди билися з ними, як київський герой Кирило Кожум'яка», – вигукнув професор. «Але, як бачимо, нині монстрів, на щастя, немає. А я, поки вас не було, дещо поліпшив у ворб-двигуні. Апчхи, тепер викривлену простору у часу стало більш точне. Тож мандрівки будуть безпечніші. До речі, чи хочете подивитися на ваших ровесників у одному чудовому світі? Називається він Юкеамова. Там існують фантастичні школи без учителів». «О, ні, дякуємо», – вигукнула Оленка. «Гадаю, що ми знову потрапимо в якусь халепу». «І ви не хочете поглянути, як діти створюють нові види рослин і тварин на уроках з біотехнології? Вони роблять таких кумедних і веселих звіряток? Ви гадаєте, звідки наші? Земні творці мультфільмів беруть своїх героїв. Глядають, як школярі у сусідній зошит, точніше в сусідній світ. Ми вчені, їм допомагаємо». «От класно!» – не втримався Влад. «І вам не соромно допомагати їм цупити чужі ідеї?» – поцікавилася у Філа Оленка. «Ми нічого не цупимо», – образився професор. «Ці кумедні істоти належать усім світам, усім людям, біороботам та іншим розумним істотам. Якщо хочете знати, існує міжпросторова угода про вільне запозичення і залучення до свого світу ідей, винаходів тощо. Уповноважені, такі як я, скажімо, деякі знання передаються із паралельних світів сюди, на землю. І навпаки, але у нас має бути велика відповідальність, аби якісь лихі дракони не скористалися досягнутими людьми, речами, а наші земні злодюги не дісталися до секретів більш розвинених культур. Всьому свій час». «Ага, значить зв'язки між світами не такі вже й випадкові», – збагнув Влад. «А вже ж», – гордо мовив Філ, – «я та інші вчені знаємо, поки що, апчхи, не слід усього відкривати людям. Так сталося, що ви дізналися про таємницю старої обсерваторії. Проте я вас прошу, нікому ні слова, навіть батькам». «Гаразд», – погодився Влад, – «але мені дуже кортить побачити чудернацьких тварин. Може, я й сам зможу створити кого-небудь? Одного разу уві сні я бачив такого гарного метелика, який навряд чи існує насправді. От би мати його живого». Діти не самохід замріялися. Вони уявили, яких тварин можна було б створити,
Влад подумав, що добре було б побачити мамонтів, живих, здорових, які пасуться десь на галявинах, або створити кумедних птахів, дронтів, які вимерли через людей. Оленка думала про незвичайні чорні або блакитні троянди, про дивовижних і небачених досі рибок, які сяють кольоровими вогнями в темряві. «Запевняю вас, це буде просто прогулянка», – казав тим часом Філ. «Усе перевірено. Присягаюся». «А чому це ви нас так умовляєте, професоре?» – замислилася Оленка. «Для чого ми вам потрібні на як цей світ називається?» «Юкеамоа», – нагадав їм Філ. «Мені трохи соромно зізнатися, але я просив би вас привезти звідти маленького динозаврика. Трицератопса. Такого, з ріжками. На Юкеамоа створюють таких істот, вони завбільшки з долоню. Я з дитинства мріяв мати живого трицератопса». «А чому ви самі не хочете побувати на Юкеамоа і привезти динозаврика?» – здивувався Влад. «Річ у тім, – засмучено мовив професор, – що тамтешні мешканці дорослим землянам нам нічого не дають. Тому надія на вас. На Юкеамоа разів зо два проникали люди, але то були не кращі представники розумних істот нашої землі. Підозрюю, що в їхньому, більш розвиненому світі цих людей сприйняли як дикунів». Що було робити? Цікавість перемогла. Філ пояснив дітям, як повернутися, навпроти якої поділки встановлювати одну із рисок ручки переміщення. Оленка і Влад сіли до знайомого крісла. Замить вони вже були у величезній світлій споруді, яка скидалась на оранжерею. Серед різнобарвних квітів, високих дерев із темно-зеленим лопатим листям, із їхніх крон долинали приємні звуки, схожі на пташиний спів. За зеленню ховалося мереживо, справжнє плетиво прозорих трубочок, ручок, у яких струменіли кольорові рідини. Розсувні двері споруди розбіглися в різні боки. І в променях світла з'явився робот на коліщатках. Він нагадував пилосмок з яскравими лампами, проте розмовляв зрозуміло. Це не були людські слова, однак Оленка з Владом чомусь багнули все, що говорив робот. «Розпочинається урок. Запрошуємо. Урок запізнюєтеся. Запрошуємо до кабінету початкових біотехнологій». «Здається, те, що нам і треба», – глянула на Влада Оленка. «Так, де ще можуть створювати нових істот? На уроках біотехнології?» – усміхнувся хлопчик. Діти рушили вслід за дивною істотою. Вони прийшли через галявину, яка густо заросла фіолетовою травою і такими ж кущами, і війшли до наступної білої споруди. У ній Оленка і Влад побачили кілька великих зал, розділених невисокими перегородками. Скрізь сиділи діти, чи радше дуже схожі на дітей, людиноподібні істоти. Від звичайних підлітків вони відрізнялися розмаїтими кольорами шкіри і пишними гребенями на голові. Перед цими дітьми на великих столах були якісь акваріуми. Придивившись, Оленка і Влад збагнули, що це не акваріуми, а прозорі екрани, трохи схожі на комп'ютерні, тільки з об'ємним зображенням. Натискаючи кнопки, діти створювали всередині цих товстих екранів різних тваринок, змінювали їх, додавали чи забирали якісь хвости, вусики, роги. Коли істота набувала остаточного, закінченого вигляду, її маленький тварець натискав велику жовту клавішу. І на поличці, що висувалася з боку столу, з'являлася новостворена тваринка невеличких розмірів. Оленка і Влад зачудовано спостерігали за появою незвичайних живих істот. Вони не щулися, як до них підійшов чоловік, чи принаймні хтось дуже схожий на чоловіка. Його шкіра мерехтіла всіма барвами веселки. Вусиком з голови він почухав кінчик носа і звернувся до мандрівників. «Вітаю, юних землян! Адже ви зі світу земля! Я не помилився?» «Так», – відповіли в один голос діти. «Нас звати Олена і Влад». «Давно земляни не відвідували нашу Юкеамоа. Загубили стежку», – усміхнувся чоловік. «Мене звати Уї». «А як французькою мовою так?» – засміялася Оленка. «Прошу», – не зрозумів Уї. «Однією із земних мов ваше ім'я звучить як слово «так», – пояснила Оленка.
«А що, на землі хіба не одна мова?» – здивувався Уї. «Сотні мов!» – вигукнув Влад. «А як же ви спілкуєтеся?» «Кожен народ своєю рідною мовою», – пояснила Оленка. «А з однолітками з інших країн я розмовляю англійською, вона дуже поширена». «То кожен мешканець землі має знати кілька мов», – сам собі сказав Уї. «А у вас цікаво», – захоплено мовив Влад. «Чи можна і ми щось, чи когось створимо?» «Можна, звичайно. Біокомп'ютери для новачків вам допоможуть вибрати просту і безпечну модель». Уї підвів їх до двох вільних приладів. Діти прилаштувалися перед товстими прозорими екранами. Перед ними були різні кнопки, клавіші, малюнки і схеми. Уї підказав Владу і Оленці, як вибирати моделі живих істот, які вони бажали б створити, яким чином, натискаючи на гудзики пульта керування, і крок за кроком давати життя паримкам. Влад почав пишатися собою. Його просто розпирали гордощі. Потроху із невеликого шматочка біомаси, схожої на пластилін, він за допомогою біокомп'ютера вирощував маленького зеленого динозаврика – трицератопса із трьома рогами і хвостиком, який світився навіть у темряві. Заблимав сигнальний вогник. Це означало, що тварина вже повністю готова. Трицератопс повільно обертався в глибині прозорого екрана крижини. Влад натиснув жовту кнопку, і маленький динозавр опустився кудись униз. За мить він уже вийшов з бічного отвору і тихенько, рохкаючи, вочевидь шукаючи їжу, почав бігати по столу. Оленка вказала Владу на кошик із якимось дрібними плодами, який стояв долі. Вони либонь смакували трицератопсу, бо він почав із задоволенням їх наминати. Оленка тим часом намагалася створити неймовірно гарного метелика. Вона майже закінчила. Метелик у прозорому екрані почав розправлятись великі крила. Їхні лосочки грали різними кольорами. Раптом жахливий гуркіт струснув усю велику білу споруду. Перегородки падали і ламалися, і з ревом і тупотом на дітей бігло кілька велетенських синіх носорогів. Влад навіть не встиг здивуватися з того, що в цих тварин із пащі чомусь стирчать величезні хижі ікла. Він ухопив Оленку за руку і стрімко кинувся вбік. І вчасно, бо перший носоріг просто розтоптав би мандрівників. Тим часом носороги вже заходилися руйнувати школу. Вони били і топтали все, що бачили. «Влади, що відбувається?» – тремтіла Оленка. «Не знаю. Здається, ці тварини не зовсім носороги». Влад побачив, як Уї креслив рукою в повітрі якісь незрозумілі знаки. Білі закарлюки з'являлися із-під його пальців і миттєво пурхали кудись у бік. Неначе у відповідь на ці сигнали з'явився цілий загін роботів, які почали наступати на синіх носорогів, що трощили приміщення. За знаком першого робота інші вишукувалися півколом і почали оточувати страшних тварин. Ось із отворів на головах роботів у повітря злетіли сріблясті нитки. Багато ниток. Вони утворили мережу і впали на носорогів, сповивши їх тонкими, але міцними мотузочками. Носороги сіпалися, але не могли порвати плетива. «Ось до чого призводить відсутність дисципліни на уроках», – схвилювано сказав Уї. «Двоє наших бешкетників, Іо та Неско, почали бавитися з генами різних тварин, ліпити якихось монстрів. І от маємо шаблезубі носороги, агресивні хижаки, що полюють на інших істот. Носорогів у свій час посадили до зоопарку, але вони вирвалися. Як це могло статися, незрозуміло. Зараз знову відправимо їх до іншого зоологічного саду, вже подалі. І з вами все гаразд?» «А так», – невпевнено мовив Влад. «Я знала, що ми знайдемо пригоду на свою голову», – незадоволено пробуркотіла Олена. «Друзі, перепрошую, але нам конче потрібна ваша допомога. Річ у тім, що оті двоє наших учнів створили іще деяких істот, набагато небезпечніших від цих носорогів. І ми залучаємо всіх – простих роботів, біороботів нашої генерації, мешканців нашої Юкеамоа і вас, якщо ваша ласка, до боротьби зі страшними, жахливими, ненажерливими тваринами». «Хто вони?» – тремтячим голосом запитала Оленка. «І що треба робити?» – додав Влад і відчув, як у нього похололо в животі. «Збирати. Самі ми не впораємося. Я ж кажу, залучаємо всіх вищих роботів і навіть андроїдів першого ступеня.
А що збирати? Не зрозумів Влад. Ненажерливих слимаків-мутантів. Вони їдять усе. Папір, метали, рослини, пластик. Це жах. Вони можуть з'їсти весь світ. А де ці равлики? Трохи заспокоїлась Оленка. Скрізь, сумно відповів Уї. Мені вже показали пряме відеозображення цієї нашої Юкеамоа. Скрізь? Не зрозумів Влад. Так, і ми мусимо поспішити, схилив голову Уї. Діти разом із роботами і Уї вийшли з розтрощеної споруди, чи то школи, чи лабораторії, за потоптаними квітниками і купами поламаних дерев мало бути фіолетове поле. Але натомість побачили незліченну кількість равликів, які вкривали землю аж до обрію. Довкруги стояв шурхіт. Равлики зішкрібали своїми ротовими терками будь-яку поживу. Влад розгублено дивився на це рухливе море маленьких живих істот, яке простягалося аж до небокраю. Роботи і юкеоманяни збирали равликів у коробки і вантажили до великих гелікоптерів, які постійно прилітали і відлітали. «А куди відвозять цих равликів?» – поцікавилася Оленка. «Передають до лабораторії сусіднього міста», – пояснив Уї. «Там їхній генетичний код трохи змінять, щоб вони стали звичайними сумирними равликами, а не жахливими ненажерами. Як бачите, проблема в тому, що вони поїдають усе, що знайдуть. І набагато швидше, ніж ми встигаємо їх переробити». «А що равликам найбільше смакує? Ви часом не знаєте?» – примружила око Оленка. «Знаємо», – трохи здивувався Уї, – «травичка рара, надзвичайно духмяна. Вони шукають передусім її і їдять». «Я знаю, що робити», – зраділа Оленка. «Слід негайно створити на ваших приладах такий сорт цієї трави, який пахне надзвичайно сильно, і помістити його просто до лабораторій, в яких змінюють слимаків. Вони самі туди підуть». «Я гадаю, краще таку супертраву розмістити у величезних приміщеннях, таких як ото ангари для літаків, щоб усі равлики там помістилися», – додав Влад. «Чудово», – зрадів Уї. «Просто і геніально. До роботи!» Уї негайно розіслав свої таємничі летючі знаки на всі боки. Роботи почали рухатися швидше. Один із них невдовзі доповів, що новий сорт рари створено і розміщено у найбільшому приміщенні Юкеамоа, яке тільки можна було знайти. І тут сталося диво. Всі незліченні равлики, наче за командою, перестали їсти, розвернулися і рушили в одному напрямку. Вони повзли і повзли. І невдовзі не стало видно жодного слимака. Уже згодом Оленка і Влад дізналися, що равлики, мов заворожені, ішли за пахощами рари. Ненажери заповнювали всі приміщення, куди клали кущики запахущого зілля. Збиралися там величезними масами. Слимаків заманювали на спеціальні конвеєри, і вони, мов цукерки, рухалися стрічкою, одночасно змінюючи свої гени. За кілька хвилин вони ставали звичайними рослиноїдними равликами. Після екскурсії на гелікоптері, під час якої Уї показав Оленці Владу надзвичайно гарний світ Юкеамоа із засніженими горами, тропічними островами, тихими озерами і чистими річками, настав час повертатися додому. Уї проводжав мандрівників до світової споруди, у якій було крісло переміщення на землю. Діти майже дійшли до місця, коли Влад почув у фіолетових заростях знайоме тихе рухкання. «Трицератопс!» – вигукнув Влад. «Як я міг про нього забути?» «А я думала», – сказала Оленка, – «що він загинув». Влад кинувся в кущі і витяг маленького динозаврика. «Уї, скажіть, будь ласка, я можу взяти динозаврика на землю?» «Це не забаганка. Мені дуже потрібно». «Гаразд». Уї трохи подумав і усміхнувся. «Ви допомогли нашій планеті, тож беріть собі трицератопса. Але єдина умова – не здійснювати над ним генетичних дослідів». «Згода», – відповів Влад. «Та й де б ми могли знайти таке обладнання, як у вас?» «Всьому свій час», – загадково мовив Уї. «Щасливої вам дороги!» «Так у вас кажуть». «Так, до побачення», – попрощалися діти. Влад заховав трицератопса за пазуху, той трохи коловся ріжками, але хлопець терпів. Для переміщення тут було не крісло, а справжній диван. Діти вмістилися на нього, і Оленка встановила одну із рисок ручки переміщення навпроти певної поділки чорного диска.
4 оберти і... Мандрівники роззирнулися, чи ж на землі вони опинились. Але все було гаразд. Філ сидів і нетерпляче чекав на них. Хитро всміхаючись, Влад витяг із-за пазухи динозаврика і простягнув науковцеві. Філ зойкнув і мало не землів. «Вам знову погано, професоре?» – кинулась до нього Оленка. «Ні», – прошепотів Філ, – «мені дуже добре. Я вдячний вам!» «Дрібниці!» – гордовито мовив Влад. «От послухайте краще про хижих носорогів і ненажерних равликів». І діти почали розповідати про свої пригоди.